Залишки Чорноморського флоту передали естафету Балтійському. Там вперше виведено з ладу бойову одиницю – сучасний ракетний корабель «Серпухов», який перебував на військово-морській базі у Балтійську. Це Калінінградська область Росії. Але за даними Головного управління розвідки, носій калібрів планували перекинути до Чорного моря. Обхідними шляхами Волгою до Азовського моря близько 4000 кілометрів. Але бодай якось поповнювати втрати Чорноморського флоту потрібно, ба більше досвід такого перекидання мається. У 2016 році ракетоносієм «Серпухов» хизувалися на параді в окупованому Ак'ярі. Ровно год назад корабль прибыл на Черноморский флот, осуществив переход по реке Волга и Азовскому морю. Через пожежу всередині ракетного корабля повністю знищені засоби зв'язку та автоматизації. В українській розвідці заявили, що відновлення боєздатності «Серпухова» потребуватиме тривалого часу. В ГУР не підтвердили і не спростували причетність українських фахівців до займання на «Серпухові». Водночас оприлюднили фрагмент плану малого ракетного корабля проєкту «Буян-М», до якого належить «Серпухов», із вказаним джерелом пожежі. Воно знаходиться в рубці навпроти відсіку універсальної ракетної пускової установки. Те, що він вигорів, означає, що судно залишається на плаву, але сучасне обладнання, технологічне обладнання виведене з ладу, знищене, пошкоджено, і для того, щоб відремонтувати дане судно, потрібно справді тривалий час. «Серпухов» – п'ятий корабель проєкту «Буян-М» і останній, який встиг отримати силову установку із 4 німецьких дизельних двигунів до запровадження санкцій. Водотонажність корабля складає майже 950 тонн, при довжині 75 метрів і ширині 11. Максимальна швидкість 25 вузлів, тобто близько 46 кілометрів на годину. «Серпухов» озброєний 100-мм артустановкою А-190, пусковими установками для зенітних ракет «Ігла» та зенітного артилерійського комплексу «Дует». Утім, найголовніше – універсальна пускова для вертикального запуску 8 крилатих ракет «Калібр» або ж надзвукових протикорабельних ракет «Онікс». А це б суттєво підсилило Чорноморський флот, хоча перекидання до окупованого Криму ускладнене, зазначив в етері Радіо Свобода представник воєнної розвідки Андрій Юсов. Зрозуміло, що Туреччина не пропускає військові кораблі, тобто інші шляхи логістичні існують, але вони достатньо складні і довгі. В будь-якому випадку розширення фактично театру таких бойових дій для російських флотів – це добрі новини. Займання, пошкодження і знищення російських кораблів навіть на такій відстані від зони бойових дій – наслідок російської геноцидної війни проти України, зазначив Юсов. І хто б не стояв за суттєвим пошкодженням «Серпухова», безпечних місць для ворожих військових об'єктів немає. В окупованому Ак'ярі прогреміли вибухи. Перший чули по опівночі, другий приблизно о 1:30 ночі, діляться місцеві жителі. Оголошена у місті повітряна тривога майже одразу була скасована. Повідомлялося про роботу протиповітряної оборони. Нібито спрацювала автоматична система, після чого ціль була перехоплена над акваторією Чорного моря. На ранок вороже Міноборони відзвітувало про знищення на підльоті до Ак'яра української протикорабельної ракети «Нептун». У силах оборони поки не коментували. Хоча протикорабельна дозвукова ракета «Нептун» спершу мала дальність ураження до 280 кілометрів, зараз очевидно, що вона зазнала модернізації. Про це свідчить вдале застосування на значно більшій дистанції, ніж було заявлено розробниками у 2021 році. 26 березня у тому ж окупованому Ак'ярі 2 ракетами «Нептун» уже було знищено великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Український корабель захоплений росіянами під час окупації Криму.
Окупаційний Верховний суд Криму залишив без змін покарання Лутфіє Зудієвій. Правозахисниця має заплатити штраф у 2,5 тисячі рублів за нібито зловживання свободою масової інформації. Усе через згадку Радіо Свобода у дописах на Фейсбуці, без позначки, що медіа в Росії вважають іноземним агентом. Я скажу, что это абсолютно надуманное дело, оно направлено именно на преследование Лутфия Ханум как гражданского журналиста и правозащитницы, на то, чтобы, так скажем, заглушить вот эти все информационные импульсы из Крыма, правдивую информацию и представлять людям только то, что для сотрудников спецслужб кажется их такой кривдой, правдой, по-другому не знаю, как еще назвать. Навіть за російськими законами подібні звинувачення – маячня. Зудієва як фізична особа не зобов'язана була виконувати вимоги, а начальник відділу Центру з протидії екстремізму в Криму Руслан Шамбазов прирівняв її особисту сторінку до зареєстрованого медіа. За словами Лутфії Зудієвої, співробітники окупаційного центру особисто зацікавлені у припиненні її роботи. Правозахисниця пояснила, що російським силовикам не подобається, що хтось публічно розповідає про свавільні обшуки, затримання, фальшування доказів і навіть катування електричним струмом. На думку Зудієвої, може йтися про цілу хвилю репресій за подібними обвинуваченнями. Отрабатывается такая новая практика в Крыму, когда личные страницы людей рассматриваются как зарегистрированные средства массовой информации. На данный момент люди, которые занимаются журналистской, правозащитной, юридической работой, рассматриваются правоохранительными органами в Крыму как лица, которые злоупотребляют свободой массовой информации. Захист обіцяє оскаржувати штраф у касаційних інстанціях лише для подальшого позову до Міжнародного суду. До правозахисниці та громадянської журналістки Лутфії Зудієвої російські силовики вдерлися о 6 ранку 22 лютого. Приїхали кількома машинами без номерних знаків, поводилися нахабно і зухвало, бо супроводжував бойовиків особисто начальник відділу Центру в Криму Руслан Шамбазов, причетний до численних переслідувань і навіть катувань кримців. Загалом це 4-та адмінсправа проти правозахисниці Лутфії Зудієвої, але попри залякування обіцяє й надалі фіксувати російські злочини в окупованому Криму.